А зараз ми розпочинаємо брифінг народних депутатів Ігоря Кривошеєва, Юлія Овчинникова, Дмитро Нальотова та Олени Криворучкіної. До них ще доєднається Павло Бакунець. Що ж, тут присутні члени міжфракційного об'єднання народних депутатів «Парки та рекреація». Я, як співголова, розповім про історію утворення цього об'єднання і що нас надихнуло. Насправді, це історія одного маленького західноукраїнського міста Ужгород, із якого я родом. І так сталося, що в цьому місті відбувалася боротьба одного молодого активіста із міською радою. І я надихнувся цією боротьбою, тому що я побачив, що один активіст насправді може протистояти цілій міській раді, просто залучившись підтримкою народного депутата, залучившись підтримкою правозахисників. І це протистояння може бути успішним. Це протистояння було про одну невеличку зелену зону, на якій, вочевидь, міська рада хотіла побудувати АЗС. Але молодому активісту не подобалося, тому що в цьому мікрорайоні взагалі не було зелених зон або парків. І ми вивчили із нашими колегами, із народними депутатами, із правозахисниками всю проблему на рівні цілої країни. Виявилося, що у нас є повна відсутність належної кількості парків, в основному пов'язана через те, що є або не прийняті генеральні плани міст, або їх ніхто не виконує. Також у нас повністю відсутня відповідальність органів місцевого самоврядування або балансоутримувачів за неналежне впорядкування паркових зон та об'єктів зеленого будівництва. Відповідно, метою нашого міжфракційного об'єднання є в першу чергу це захист зелених зон та об'єктів зеленого будівництва. Також це залучення іноземного досвіду, тому що ми знаємо, що є країни, в яких успішно впроваджується управління у цій сфері, і ми можемо цей досвід запозичити. Також ми можемо організувати сприяння міжнародній співпраці, залучати міжнародних донорів для того, щоб і управління парковими зонами, а також створення цих паркових зон відбувалося якомога швидше і якомога правильніше. Ну і звісно, що це впливає не лише на якість нашого життя, а також це впливає і на туризм, і на екологію. Саме тому ми об'єднали тут, як співголови, так об'єдналися також і Юлія Овчинникова, яка відповідає за національні парки, та Дмитро Нальотов, який відповідає у Верховній Раді за питання туризму. І саме їм я передаю слово. Дякую, Ігоре. В свою чергу, як співголова міжфракційного об'єднання і голова підкомітету з питань опіки природозаповідного територію, зазначу, що в цім МФО, як велика платформа, ми плануємо максимально забезпечити природоохоронний статус якраз національних природних парків, заповідників всіх територій та об'єктів природозаповідного фонду. А в свою чергу, в рамках екологічного комітету вже є певна максимальна аналітична інформація, яка говорить про те, що на сьогодні є ряд проблем, вони згруповані в 4 основні блоки, які пов'язані з подальшим розвитком територій та об'єктів природозаповідного фонду. Зазначу, що ми вже маємо можливість ознайомитись на місцях. У нас була виїзна поїздка і в Шацькі озера. Ми плануємо в жовтні, в листопаді поїхати в найбільш проблемні національні природні парки. Окрім того, ми звернулися всі нацпарки і отримали від них зворотній зв'язок. Тобто ми максимально будемо робити порядок денний на законодавчому рівні, на урядовому, зеленим і природоохоронним. А міжфракційне об'єднання буде давати нам таку платформу задля об'єднання зусиль всіх депутатів, всіх фракцій і захисту довкілля. Доброго дня, Дмитро Нальотов, я голова підкомітету з питань туризму та курортів і представник одного з самих зелених регіонів України – це Полтави. Я також є співголовою міжфракційного об'єднання «Парки та рекреація». Зі свого боку ще раз хочу наголосити про важливість захисту зелених насаджень, національних парків, природних зон, зелених зон у місцях та й взагалі зелених насаджень в цілому. Хочу сказати, що у всьому світі є стійкий тренд розвитку екологічного туризму. Все більше людей стають учасниками програм активного туризму на природі.
Все більше країн запроваджують програми відновлення та збереження зелених зон та рекреаційних парків, національних парків. В той же час ми можемо спостерігати в Україні дуже недбале ставлення до лісів. Це великі вирубки, бурштинові копальні, та й просто недбале ставлення комунальних служб на місцях. Відсутність програм озеленення в містах або невиконання цих програм. Тому саме задача міжфракційного об'єднання, я вважаю, має стати залучення міжнародного позитивного досвіду в цих напрямках і регуляція цих процесів. Ми вже готуємо декілька законопроєктів, які будуть регулювати цю галузь. І однією з важливих задач міжфракційного об'єднання – це створення інформаційної кампанії для комунікації з громадянами, для створення зрозумілих алгоритмів, що має людина робити, коли вона бачить саме недбале поводження з зеленими насадженнями і щиро хоче заперечити цю історію. Так що чекайте новини на наших сторінках, скоро буде новий ресурс зроблений. Дякую. Тож, підсумовуючи, я хочу сказати, що ми будемо боротися за всі території, які потенційно можуть стати зеленими зонами або парками, або національними парками і об'єктами ПЗФ. І для того, щоб кожен громадянин міг долучитися, ми створимо інформаційний ресурс, на якому будемо ділитися позитивним досвідом боротьби за зелені зони, а також будемо інформувати громадян про критичні об'єкти, де зараз триває боротьба за такі зони, тож громадяни зможуть долучатися і боротися за парки, які можуть їх оточувати. Дякуємо. Дякую. Дякую вам за інформацію. Брифінг завершено.